Вітаю вас, друзі! У проросійських пропагандистів із телеканалу «Наш» знову серйозні проблеми. Отримав я прямий удар у своє журналістське обличчя. Тому будемо звідси йти. Учора у Сумах цих любителів російської окупації упіймали і розіп'яли просто на центральній площі. Всюєцькі нападали, шталкали, ніж... Они всячески нападали, толкали, не жалели даже женщин и девушек. Спочатку нічого не віщувало біди. Пропагандисти приїхали у місто Суми, почали там вести прямий ефір та розповідати, як добре було при Совєтському Союзі, про Велику Отечественную війну і казали, що Суми дуже відоме місто, тому що там свого часу зупинявся сам російський цар. Во времена Великої Отечественной войны у Сумах у 1709 році зимував Петро І. Про те, що пропагандисти Мураєва приїхали до Сум, я написав тоді у себе у соцмережах. І одразу інша проросійська помийка Вєсті написала про те, що нібито я закликав нападати на пропагандистів. Хоча це не так. Дуже легко перевірити, що я не писав абсолютно нічого подібного. Тим паче, що я взагалі проти того, аби застосовувати фізичну силу проти цих пропагандистів. Бо їм тільки цей потрібно. Вони хочуть показати, що вони нібито жертви, на яких нападають злі фашисти та радикали. Їх треба ставити на місце по-іншому, на мою думку. Проте того ж дня правий сектор у Сумах проводив акцію протесту, пов'язану із нерозслідуванням вбивства їхнього активіста, яке сталося напередодні Олександра Іваніни, якого застрелили біля власного будинку. І ця справа абсолютно ніяк не рухається, а вбивці досі не затримали. І от після акції правосеки завітали до пропагандистів із телеканалу «Наш». Проте прийшли от люди у з правого сектору, здається. Робота. І вони хочуть, щоб ми з мого міста, щоб я пішов. І у пропагандистів одразу ж почались проблеми. Ми бачимо агресивні настроєні молодики, невідомо, що вони вимагають і що вони хочуть. Ну чому це невідомо, чого вони хочуть? Вони, як і більшість українців, хочуть, аби проросійські пропагандисти не працювали в Україні, щоб російська пропаганда в Україні була послаблена, щоб вони не допомагали агресору вести проти нас війну. Розписують наш автобус. Невідомі патріоти досить швидко розмалювали автобус, на якому приїхали пропагандисти. Як я вже казав неодноразово, зробили, так би мовити, йому редизайн. Взагалі в Україні постійно обмальовують борди із проросійським колаборантом Мураєвим, який виступає за те, щоб Україна була окупована Російською Федерацією. Щоб йому влазти туди. Підписуйтесь на мій канал, друзі, та тисніть лайк до цього відео, якщо вам також подобається подібний контент. А далі повертаємось до міста Суми. Там у пропагандистів проблеми тільки посилились, і вони були змушені припинити прямий ефір. Я, звісно ж, висловлюю глибоку стурбованість та рішуче засуджую будь-яке насильство щодо проросійських пропагандистів, але якщо їх наша влада ніяк не карає за роботу на російських окупантів, то не дивно, що люди рано чи пізно втомлюються від їхньої безкарності. Були у нас цікаві включення із міста Києва на мітингах, коли були димові шашки, побиття інших журналістів, але так яскраво і так близько ніколи. Навіть у цьому цей малий пропагандист вже набрехав, тому що дуже яскраво по всій Україні їх зустрічали вже не один раз. Пішов! Яка твоя земля? Твоя земля в Москві! Ви на востокі України і граєте життями людей, правда? Яким образом? Добросовісно отрабатує свої деньги, правда? Взагалі ніяка не збирається. П'ять гривень проїхав. Хто бачив наш телеканал? Ну а що ви знаєте? І що ви знаєте? Достатньо. Яка пропаганда? Фашистська. Фашистська? Нічого собі. Сюди ніхто не запрошував Мураєва, наш канал і Назара. Мураєва, учреждення Кривого Рога. Напомнимо.
І цей чудовий флешмоб, як ми бачимо, надалі триває. Але найбільше мені подобається, як оці пропагандисти розпалюють ненависть проти українців, називають патріотів пришелепкуватими. Поцікавтеся у хворої особи пришелепкуватих патріотів. А потім, коли на вулиці вони зустрічають тих, проти кого розпалюють ненависть, тих, кого вони обзивають, то питають: а нас то за що? Все ж таки дякую за підтримку. Наш колега Олексій Польчунов буде включатися. Та і ніхто вас тут не підтримує. Ніхто каже, нас не підтримує. І який жах, виявляється, що тих, хто виступає проти України, українці чомусь не хочуть підтримувати. Ідіть, Василь Вікторович. Вас ніхто не підтримує, друзі. Ніхто не підтримує вас з вашим руським міром. Потім іще і у іншої підставки для мікрофона почались проблеми, і він був змушений відступити. Так, продовжується. Так, перешкоджання продовжується, дійсно. Тут... Чому? Я ж говорю. Але от я особисто вважаю, що не було ніякого перешкоджання і не було ніяких нападів на пропагандистів із телеканалу «Наш». Насправді, це усе їхній внутрішній конфлікт на телеканалі «Наш». Що у нас відбувається на востокі країни? Це громадянська війна. Пропагандист вже настільки глибоко інтегрувався у так званий «руський мір», що за давньою російською традицією зняв із себе усі розпізнавальні знаки та став видавати себе за журналіста іншого телеканалу. Я без опізнавальних знаків, як ви розумієте, я сказав, що я з телеканалу «Прямий», ха-ха. Але хлопці жарт їх там нєта не зацінили, і його ефір також чомусь припинився. Треба бути обережним. Я не знаю, куди ми тепер будемо йти, просто на кінець міста. А якщо він не знає, куди йому тепер їхати, то йому там дуже чітко та правильно підказали. Їдь назад в Москву! Їдь назад в Москву! Через такий стрімкий розвиток подій навіть Нестор Шуфрич просто, коли коментував цю ситуацію, став забувати українську мову. І хочу сказати, що безумовно... Ситуація, яка склалася сьогодні. А у студії інша пропагандистка обурилась їхнім цим внутрішнім громадянським конфліктом. Чому після першого нападу ми не бачимо, як поліція забирає ці всіх представників? І якось її обурення нападом, як вона сама каже, виглядає непослідовно. Тому що власник телеканалу «Мураєв» насправді будь-які напади підтримує. Він же підтримав 3 напади на мене замовні і сказав, що я не мав права захищати своє життя та здоров'я. Якщо Стерненко реже чоловіка ножом, я не розумію, як він може бути під домашнім арестом. Тож, якщо Мураєв любить напади на активістів, то нехай любить і внутрішні конфлікти у пропагандистів з телеканалу «Наш». І взагалі, якщо спиратись на ті ж слова Мураєва, який підтримує Сталіна і його терор... Тобто, якщо комусь не подобається диктатура, вспоминає Сталіна, ну переключіть канал. А як по-другому навести зараз порядок? То варто розуміти, що якби зараз були часи Сталіна, то і Мураєва, і його пропагандистів, як реальних зрадників батьківщини, вже давно би розстріляли, не те, щоб посадили. Тому я хочу побачити, як хтось нас буде зачиняти. І я вже вкотре нагадаю, що якби у нас була влада, яка дійсно опікувалась би інтересами держави, то цю пропагандистську помийку в інтересах нашої національної безпеки та здоров'я самих же пропагандистів давно би закрили. У нас би припинив існувати телеканал «Наш», який є розплідником російської пропаганди. А поки їх не закривають, у мене особисто складається таке враження, що влада просто випробовує наше із вами терпіння, яке не є безмежним.